Готувати я вмію, ну а що? Трошки проносного в їжу. ФСБшники часто намагаються втертися до нас. Ви запитуєте підтримку чи спротив, наче ми великий партизанський загін з прапорами. Потім друзі допомогли створити простий бот, і от туди вже писали інші мавки. Ми не робили нічого спеціального, щоб залучити їх. Коли оцей товариш майор виглядає кумедно, коли намагається прикинутись дівчиною, це дуже смішно. І їх лякають наче букви «Є» і «Є». Тому, коли вони бачать назви з цими буквами, вони їх просто прибирають. От і висять по всьому місту. Вропа замість Європа. Та СВТЛУ замість світла. Словом, дякую за службу, синок. Продовжуйте. Не зупиняйтесь. Залишитись жити в окупації – це найстрашніше. Хай кожен день ці потвори рашистські бачать, що нас не зламати. І ніколи ми не будемо росіянями. Так, зараз наші мавки є скрізь. От від Донбасу до Криму. Привіт! Це інтерв'ю – голос жінок, які влаштували партизанський рух на тимчасово окупованих територіях під час російсько-української війни. Він називається «Зламавка». Його учасниці змушені приховувати свою діяльність та особистості, тому ми використали анімацію та голоси інших людей для їхньої безпеки. Наша мета – розповісти історії цих жінок так, щоб кожен міг побачити їхню силу та сміливість. Те, як вони, незважаючи на постійний ризик, продовжують боротьбу за свободу своєї землі. Як виникла ідея створення вашого партизанського руху і що стало поштовхом до її реалізації? Ви, напевно, очікуєте героїчну історію про спротив, але все розпочалось з жартів на кухні. Знаєте, ось ці жарти, які починаються в найскладніші чи найбільш стресові ситуації, коли смієшся, щоб не плакати. Було відчуття безвиходу, але в той же час і злість. І от від тих жартів крізь сльози якось подумалось, невже ми нічого не можемо зробити. Ідея, як люди кажуть, носилась в повітрі. Тому що дуже важко було дивитися на загарбників у рідному місті. Бачити їхні трикольорові ганчірки та боятися послухати українські пісні. Тому і захотілося зробити щось. Так, причиною і поштовхом були окупанти. Ми й до створення свого руху постійно допомагали різним активістам, але потім, коли спротив пішов в андеграунд, захотілося показати оркам саме силу українських жінок. Це такий собі був спочатку спротив з принципу, коли знаєш, що обставини сильніші, але все одно робиш. Так, хотілося показати, що наші жінки дуже сміливі, сильні, і що ми ніколи не будемо з ними тут цяцькатися. Плюс на тому етапі вони дуже зухвало поводили себе з нашими дівчатами, і їх дуже чіпляло цей спротив жінки. Ну, знаєте, і зброєю на ворога – це трошки не наше. Ось. Тому і почали з'являтися різні ідеї. Ну, в залежності від того, хто що вмів робити. Так, ідей в нас дуже багато. А з нашим творчим бекграундом реалізація їхня не стала проблемою. Але хто ж тоді знав, що воно так все понесеться і що наші ці маленькі капості оркам перетворяться на справжній великий спротив жіночий. Ось. А зараз мені взагалі здається, що це вже набагато більше. Це справді неймовірно, що ідея переросла в такий великий рух. А якими були перші кроки вашої організації? Як ви залучали нових учасників? Спочатку були розмови в дуже-дуже вузькому колі подруг, бо безпека була і є на першому місці. Першими нашими кроками були листівки. Ми вигадували різні малюнки, послання, котрі будуть їх дуже бісити. І їх розповсюджували там, де, звісно, вони це могли бачити. А потім ми вирішили створити телеграм-канал, щоб показувати людям, що ми тут робимо і що взагалі тут відбувається. І от тут все як понеслось. Нам почали писати жінки, дівчата з інших окупованих місць, просили присилати наші листівки, щоб вони теж там могли їх розповсюджувати.
Ми не очікували, що їх буде так багато. І от тоді зрозуміли, що все, пора організовуватися, робити це серйозно, розробити якісь правила, там, безпекові заходи і таке інше. Потім друзі допомогли створити простий бот, і от туди вже писали інші мавки. Ми не робили нічого спеціального, щоб залучити їх. Але жінки надихнулися, бо щось вперше було саме для них і про них. Так, дівчата і жінки бачили, що ми робимо, і приєднувались до нас. І я була впевнена, що наші жінки одразу візьмуться за справу. Хоча дівчата спочатку і не думали, що все буде так серйозно. Я на початку більше допомагала дівчатам, коли окупанти ходили по будинках і питали про самогон чи їжу, я подумала, а чому би ні? Готувати я вмію, а що? Трошки проносного в їжу попало. Так буває. А самогон то взагалі небезпечна річ. Може, десь і не додивилась. Так і виникла ідея кухні, мавки, і всім подобається. Так, зараз наші мавки є скрізь. От від Донбасу до Криму. Те, що ви робите, є надзвичайно небезпечним, адже ми всі знаємо, які звірства чинять окупанти з людьми, які показують будь-який спротив на окупованих територіях. Які методи безпеки ви використовуєте для захисту своїх членів своєї організації? От якщо ми вам зараз тут все розкажемо, то про це дізнаються всі, і орки теж. Головне наше правило, звісно, це анонімність. Перше правило клубу – ти не говориш про клуб. Друге правило клубу – ти не знаєш, хто ще в тому клубі. А далі йде ще з декілька десяток правил. Так, анонімність – це номер 1, і ми ніколи не питаємо справжнього імені людини, будь-яку інформацію, яка може її видати. Спілкуємося тільки через надійні месенджери. Плюс ми постійно нагадуємо про кібербезпеку. Чистити чати, не зберігати нічого важливого, таке інше. Ви знаєте, ми вже всі звикли бути дуже обережними з мобільними телефонами. Їх можуть перевірити в будь-який час. Тому, якщо можеш, то краще мати 2 телефони, а якщо ні, то не тримати в мобільному нічого, що можуть використати проти тебе. Так. Перелік може бути довгий, бо безпека як особиста, так і мережі є топ-пріоритетом. Це не щось шпигунське, а правила, до яких, мабуть, вже всі звикли на окупованих територіях, бо ніколи не знаєш, яка буде перевірка від окупантів. Гадаю, що в таких секретних організаціях дуже важливою є довіра. А чи доводилось вам зіткнутися з випадками зради або шпигунства у вашому русі? Ні, з випадками зради, на щастя, стикатися не довелось, але спроби проникнути до нас були, так? Так, звісно. ФСБшники часто намагаються втертися до нас. Але зазвичай це навіть весело. Не знаю, як їх там вчили, але коли оцей товариш майор виглядає кумедно, коли намагається прикинутись дівчиною, це дуже смішно. Наші правила розроблені так, що максимум, який вони можуть отримати, то це завдання від нас. От даємо їм завдання. Малюйте український прапор. На 1 буде більше. Це ж класно. Так. Це, звісно, якщо не рахувати зрадників серед сусідів і знайомих. Дуже неприємно бачити зрадників серед знайомих. От наче знав людину півжиття, а виявилось, що вона за плюшки від окупантів і родину здасть. Коли окупанти приходять на наші землі, вони одразу починають поширювати свої ці дурні меседжі, такі як «Росія здесь навсегда» і так далі. А як ви організовуєте поширення брошур проти російської пропаганди? Я б не називала це брошурою. Це газета. Зрозуміло, що зараз знайти новини нескладно. Але в окупації це так не для всіх. Наприклад, старше покоління, вони не вміють обходитися ці всі VPN, вони не вміють обходити всі
блокування. Ну і взагалі вони не хочуть ризикувати, шукаючи якісь там українські канали. Тому залишаються з телевізором. Ну, а там ви самі розумієте. Слухайте, ідея виникла не одразу. От я їздила до подруги в село і зрозуміла, що люди не дуже шукають інформацію. Ну, є телевізор, щось говорить і добре. Угу. А тут, якщо їх послухати, то завтра вони вже в Запоріжжі будуть і візьмуть його, що нас світ вже давно кинув, а поляки з євреями вже всю Україну поділили. Точно. Так от, коли я повернулась до міста, я розповіла дівчатам, а їм що? 10 хвилин і були зроблені наші щотижневі новини від злої мавки. Угу. Так, тому ми робимо цю щотижневу підбірку тезисно і от з найголовнішими новинами. Робимо таку газету. Хтось може отримати через чат-бот, але було багато випадків, коли дівчата бачили в Телеграмі, скачували і потім самі поширювали. Ну, зазвичай це поштові скриньки, під'їзди, там десь біля дверей, в парках. Прочитав сам, передавай сусідам. Навіть одна газета, один плакат, один стікер – це вже маленька особиста перемога для того, хто на це спромігся. Для цих всіх газет, брошур, газет, для того, що ви робите, гадаю, що потрібно дуже багато ресурсу. А де ви знаходите цей ресурс матеріальний, чи то фінансовий, чи моральний навіть, для того, щоб продовжувати робити те, що ви робите? Ну, найперше потрібна мотивація, натхнення і віра в перемогу. Це от перш за все. Матеріальне питання тут не особливо стоїть. Ну, звісно, грошки потрібні, але нічого такого особливого. Потрібно багато очей і вух. Щоб люди продовжували спротив, їм потрібно знати, що вони це роблять не дарма. І от ми помічаємо, що як тільки стаються якісь гарні новини в Україні там, чи на полі бою, кількість активісток одразу зростає. Бо у людей з'являється натхнення, і вони знову готові боротися, діяти. Але це працює інколи і навпаки, тому що, ясно, всі користуються інтернетом, а це там дуже може бути всякої демотивації для людей. Так. Для руху типу нашого великого фінансового чи матеріального ресурсу не потрібно. Кожен, хто має вдома принтер, може роздрукувати плакат, газету, стікер або навіть банкноту. Людський ресурс – це найскладніше. Бо треба довіра і треба побороти страх. Та нічого нам не потрібно. Тільки хоробрості трішки. Віри і підтримки одне одного. Ви сказали, що найголовнішою є мотивація. А як ви взагалі забезпечуєте тривалу підтримку морального духу ваших учасниць? Я вже це називаю жіночий клуб по нещастю. Ми тут всі в одному човні, тому дуже важливо бути поруч, коли складно. І знаєте, хоч наші мавки, вони не знають одна одну і ніколи не бачили, але вони завжди знають, куди їм можна написати, якщо потрібно щось там спитати, чи просто поговорити, посміятися, може поплакатись, посумувати. Але сумувати ми довго не даємо. Бо для себе ми вибрали гумор і сарказм, правда ж? Іноді чорний гумор. Це дуже допомагає. Так, звісно, інколи буває дуже складно, дуже тяжко, але якщо жалітися і постійно страдати, то діла не буде. З кимось доводиться багато спілкуватися. Це не вмовляння, це така собі дружня взаємна психологічна допомога. Як з подружкою побалакати в вечірньому чаті. А десь це сам дух нашого телеграм-каналу. Там все з сарказмом, гумором, але і з оптимізмом. Угу. Знаєте, що ще дуже допомагає? Коли дівчата бачать, як їх підтримують в Україні і взагалі десь за кордоном.
Я пам'ятаю, в якому вони були захваті, коли побачили фото з різних країн, де жінки малювали наш символ у себе на руках. Оце була просто бомба. Мавки тоді багато писало, і мені запам'яталось одне повідомлення. Не знаю, як ви це зробили, але дякую. Мені так було важливо побачити, що про нас не забули, і побачити, що нами пишаються, і за нас продовжують боротися. І це дало мені сили боротися далі. От ми подруги, навіть якщо я старша за багатьох, до мене приходять за порадами. Або, якщо вже дуже важко, то поплакати тихенько. І дуже багато дівчат з різних міст пишуть за порадами чи просто обговорити щось з окупації. Тоді дівчата йдуть до мене, ми сідаємо разом і починаємо всім відповідати. Такий анонімний жіночий клуб. І знаєте, дуже хочеться зустрітися з деякими після визволення. Ніколи не бачили одна одну, але вже як подруги. Росіяни ж знають, що, певно, такі рухи є, і вони їх дуже бояться і намагаються всіляко знесилити. А які, можливо, дії саме з боку окупаційних сил стали для вас найбільшою загрозою? Найбільша загроза – це камери, бо вони їх уже понавтикували де тільки можна, на кожному стовпі. А зараз ще будуть камери, які розпізнають обличчя, і це... Камери. Ще відслідковування інтернету, прослуховування телефонів, можливі перевірки на вулиці. Але це те, що небезпечно не тільки для нас, а й для всіх проукраїнськи налаштованих людей на тимчасово окупованих територіях. Ну, а ще постійні обшуки і всякі доноси – це теж не полегшує життя. Показові арешти, залякування. Тому, коли я чую, що спротив згасає, чи що те, що ми робимо, це дитячий садок, я дуже злюсь. Бо ці дивані критики, ей, ви там, дивані воїни, давайте, приїжджайте, покажіть свій клас. Спротив не згасає. Але так, це правда, що дійсно окупанти роблять все, щоб нам тут ускладнити все. Ну, але треба, значить, бути ще вигадливішими, шукати якісь нові методи. Ми це і робимо. Самі окупанти і є нашою найбільшою загрозою. А чи зустрічали ви підтримку або спротив з боку місцевого населення? Ви запитуєте підтримку чи спротив, наче ми великий партизанський загін з прапорами. На нас здебільшого не звертають уваги. Ми ж не кажемо комусь, ось я мавка. Люди з нами це не обговорюють, але ми бачимо в коментарях в Телеграмі багато слів підтримки. Так, нам часто пишуть дякую. Говорять, що коли бачать наші дії, то це їм допомагає. І це показує їм, що вони тут не одні. І ви розумієте, що відкрито, ти тут особисто ні з ким не поговориш. Да, хоча, на жаль, хотіла сказати, на жаль, бачимо і тих, хто питає, це все, на що ви спроможні, хай самі спробують. Особливо гидко це читати від тих, хто не тільки в окупації, не в окупації, а взагалі десь в Європі сидить. Ну так, ці дивані критики, воїни. І тут, звісно, зрадників теж вистачає, їх багато, всяких стукачів, які дуже хочуть вислужитися перед цими окупантами. Словом, різне є. Це має бути дуже огидно таке бачити. А які найуспішніші операції були проведені вашим рухом? І які результати вони принесли? Ми пишаємось усіма. От чесно, вони всі круті. У мене найулюбленіше – це оці підробки під російські рублі. Ох, і горять у них сраки, коли вони їх бачать. Це капець. Операції – це щось про шпіонів. У нас більшість діяльності регулярна, бо це важливо, але так, перша банкнота – то було круто. Стільки вони по своїх каналах і коментарях психували, було весело спостерігати за їх реакцією. І найсмішніше, що ще більше почали обговорювати, коли
англійська газета про це писала. Тобто замість того, щоб затвердити ідею, яку вони просували, мовляв, яка це дрібниця, вони фактично самі її розкрутили. Знаєте, нам подобаються всі наші операції. Вони як діти. Продумані, вистраждані. Мені особливо подобаються гроші, мавки і кухня. Так. Кухня мавки, звісно, це теж топчик. Ми даємо просратися окупантам і в прямому, і в переносному значенні. Так. От, і ще дуже класно палити російські прапори. Але це вже, знаєте, от більше як терапія. В мене ще є одна класна акція, яку я люблю, але ви ще про неї не знаєте. Поки ми готуємося, спойлерів не буде, але ми обіцяємо, що це буде дуже весело. Знаєте, я так думаю, що спротиву не вчать у школі, а у вас вже такий великий досвід на цьому всьому. Які уроки ви винесли з ваших дій? І як ці уроки подальше впливають на ваші плани? Ніколи не говори про плани наперед. Можна зурочити, Бога насмішить і ворогу дізнатися. В твоїх руках набагато більше сили, ніж ти думаєш. Ти розумієш, що кожна дія має значення, і це дуже надихає. Українці круті, от реально. А українські жінки – це взагалі круче всіх оцих супергероїв Марвелів. А ще одне правило – ніколи не реагуй на те, що пишуть в інтернеті. Урок 1 для всієї нашої країни. Кацапа звідусіль жени. Хай здохне в ямі при дорозі. Ти подаєш йому води, а він вже сере на порозі. Хочеться сказати амінь після такого. Так. А що б ви хотіли сказати світовій спільноті? Адже вона, можливо, навіть до кінця не знає про те, як насправді українці на окупованих територіях зараз борються проти окупантів. Які, можливо, надії ви покладаєте на майбутнє і про що ви хочете, щоб вони знали? Хочеться сказати «Hello, everybody!» Ладно, жартую. Якщо серйозно, то все, що ми робимо, щоб показати світу, що ми тут є, що ми продовжуємо спротив. І ніколи люди тут не чекали Росію. І ми не згодні жити з Росією. Ми живі, ми боремося і чекаємо на повернення в рідну Україну. Люди тут різні, звичайно, як будь-де, але ми всі українці і хочемо, щоб нас почули. Та, ми намагаємося розказати, що насправді тут відбувається, розказати про всі злочини Росії. Ми публікуємо щоденники з окупації, щоб світ знав правду, щоб світ знав, що ми продовжуємо боротися за добро тут. І дуже просимо, щоб вони теж боролися за це. І за нас. Вірте в нас, вірте, що люди в окупації хочуть додому, хочуть повернення в Україну, бо ми, Україна, просто нас не встигли захистити. А надія тільки одна – перемога і деокупація. А чи маєте ви, можливо, підтримку з боку міжнародних організацій чи урядів інших країн? Як ви собі це уявляєте? Вони нам що, байрактари сюди поштою шлють? А ми їх у дворі ховаємо. Ні. Дзвонить мені в Мелітополь посол Франції і питає: мадемуазель, а чи не привезти вам гроші з пірожним? Ну, це було б круто. Єдине, як нас можна підтримати, це розголос. Так, я дуже прошу розповідати наші історії і не давати світу забути. Так говоріть про нас. На початку ви згадували чат-бот в Телеграмі і сам ваш Телеграм-канал. А чи використовуєте ви якісь інші сучасні технології, чи, можливо, гаджети? І як ви забезпечуєте їх безпеку? Ну, ви читаєте наш канал, це
вже сучасні технології. Звичайно, ми не рух суфражисток 19 сторіччя, але телефон, камера в телефоні, VPN – це все, що у нас є. Нам довелося дуже багато розбиратися самостійно і багато чого навчатися. Я взагалі перші місяці відчувала себе як якась бабуська з новим айфоном. Ось це для мене найскладніше в цьому. До того я не дуже розбиралась у всіх цих гаджетах і програмах. Але довелось багато чому навчитись. Дякую, дівчата допомогли. А як ви ухвалюєте рішення всередині вашої організації, зокрема щодо досить ризикованих операцій? Є наш костяк. Ми приймаємо 3 за. А вже всі інші мавки, вони вже приймають рішення кожна за себе. Всі розуміють ризики, і кожна знає, на що вона готова піти, а на що не готова. Ми багато розмовляємо, зважуємо ризики, вигадуємо щось нове. Все ж таки безпека дівчат для нас на першому місці. Я б не сказала, що ми робили прямо ж такі ризиковані операції. Правила безпеки однакові. Бо орки заарештують тебе однаково за стікер з мавкою, за газету. Це правда. Так. Спалювання російського прапору – це, мабуть, найризикованіше. Але найкрутіше. Ні, рублі найкрутіше. Ні, тут вже детально обговорюємо, хто робить, чи є камери, в який час краще робити, і ніколи не викладаємо одразу, щоб не всполошити ворога. А чи доводилося вам стикатися з психологічним тиском з боку ворога? І як ви справляєтеся з цим? Ой, почитайте деякі коментарі, сексистські погрози масові, засилля членів під деякими постами, але... З психологічним тиском ми стикаємося з першого дня окупації. І кожен день. Тим, що бачимо їхні пики у нашому місті. А найбільше чіпляють деякі потвори, які пішли їм служити добровільно. Іноді думаєш, може, все марно? Може, дійсно вони прийшли надовго? Але потім кажеш собі, роби свою справу, а наші хлопці прийдуть. Угу. Ворог дуже старається, і тому нам теж приходиться вчитися, працювати з собою і допомагати іншим. Але коли ти знаєш, що ти правий, ти продовжуєш попри все. Український рух спротиву має дуже тяглу історію. І мені здається, що частина навіть українського суспільства не знає історії руху спротиву проти радянської окупації. А зараз ми переживаємо ще одну окупацію від того самого ворога. А як ви документуєте ваші дії та досягнення для майбутніх поколінь? Я хотіла почати писати щоденник. Але, думаю, це ж, якщо обшуки, головне нікого не підставити. Але щоденник мавок в інтернеті, думаю, допоможуть з цим. Щоденники. Світ зараз інший, і всі все бачать. І нічого не забувається. Та, ми все публікуємо, а інтернет, він все ж пам'ятає. От зараз ви документуєте. І завдяки вам, багатьом журналістам і активістам, про нас, сподіваємось, будуть пам'ятати. Все інше, то було б теж саме, що документувати собі кримінальну справу в російському суді власними руками. Тому... Так, я уявляю, що це небезпечно. Які поради ви могли б, можливо, дати іншим підпільним групам або партизанським рухам на окупованих територіях? Нам найкращу пораду вже давно дали. Борітеся і поборете. Кожен обирає своє, кожен робить, що може і що вважає за потрібне. А головне те, що в нас є одна спільна мета. Це наша Україна. Продовжуйте, не зупиняйтесь. Залишитись жити в окупації – це найстрашніше. Хай кожен день ці потвори рашистські бачать, що нас не зламати. І ніколи ми не будемо росіянями.
Ну, я б сказала, триматися, вірити і бути обережними. А як ви забезпечуєте саме фінансову та матеріальну підтримку свого руху? Ну, доводиться працювати. Так, я знаю, що звучить жахливо, але Ми самі все робимо. Кожна мавка своїми силами. А які, на вашу думку, найбільші виклики стоять перед вашим рухом сьогодні? І як ви, можливо, вже плануєте їх подолати? Вижити. Чим довше окупація, тим складніше людям вірити і боротися, тому ми віримо в наших ЗСУ. нам треба зберегти безпеку всіх дівчат, зберегти віру і не втрачати надію. Я дуже чекаю на наших хлопців ЗСУ. Спочатку ми будемо обійматися, потім я їх попрошу, щоб вони мене підсадили, і я познімала всі ці російські срані триколори, а потім вже відпочинемо, правда? Раніше ви згадували гумор і те, як він допомагає вам у вашій боротьбі. А чи були моменти, коли росіяни самі створювали такі моменти, з яких можна було посміятися, і там з їхньої незграбності? Можливо, ви можете поділитися такими прикладами? Ми це робимо постійно. По-перше, тому що без гумору цього просто не винести. Але окупанти, звісно, дають багато нагод. Я дуже полюбляю переписуватися з ними, коли вони намагаються прикинутися однією з нас. От мені прям не впадло розводити їх. Знаєте, як вони думають, що розводять тебе, розводяться самі. Так, звісно, це взагалі наше найулюбленіше. Ну, без цього в окупації ти просто не протягнеш. Моя найулюбленіша історія була, коли ми випустили нашу першу апгрейднуту російську купюру. Я дуже чекала на їх реакцію, але я просто офігіла від того, що ми побачили. Я зайшла в місцеві проросійські канали і побачила там дуже такі, знаєте, активні дискусії. Виявилося, що вони, ці придурки, на повному серйозі обговорюють, що ми намагаємося зламати російську банківську систему. Ви просто уявіть. Ми випустили копії їхніх рублів з гаслом, що вони в Україні, а вони думають на тему, які ми тупі. Тому що ми випустили купюру 50 рублів, а такою маленькою купюрою, нас не вдасться зламати їхню банківську систему і якось нашкодити обігу їхнього рубля. Я просто читала, і я не вірила своїм очам. Ви серйозно, рілі? Ой, так наш черговий жарт над окупантами виявився дуже серйозним терористичним актом. Так складається в житті, що люди більше за все бояться того, чого не розуміють. Ось, окупанти не розуміють нашої мови. І їх лякають наші букви «Є» і «Є». Тому, коли вони бачать назви з цими буквами, вони їх просто прибирають. От і висять по всьому місту. Вропа замість Європа. Та СВТЛУ замість світла. Це дуже смішно виглядає. Це справді досить символічно, що їх лякають літери, які обозначають нашу мову. А яка найкумедніша або найнеймовірніша ситуація сталася з вами під час роботи? Знаєте, тут дуже складно сказати, що кумедно. Тому що, звісно, ми можемо посміятися потім. Але кожна ситуація, вона є дуже небезпечною для кожної мавки. Але, наприклад, одна історія мені дуже запам'яталася. Якось одна з наших мавок приїхала в Крим розвішувати наші листівки. От вона сіла під одним парканом, щоб не діставати листівки у всіх на очах. І тільки вона витягнула, ззаду підходить якийсь дід. Вона швидко сховала ці листівки і, чекаю, коли він піде. Він підходить до неї і каже: «Ясно, сіль».
Вона спочатку угорала, що дід подумав, наче вона закладку шукає. Але вона швидко зрозуміла, що це все серйозно. Він її схопив, вона в цей момент ледь встигла сховати листівку. І він затащив її в будинок і сказав, що зараз їй буде допит, щоб вона розказала, у кого наркотики купляла. Слава Богу, вона змогла втекти тоді, і все закінчилося добре, але, знаєте, отут і сміх, і гріх. Бо ясно, що він міг би викликати поліцію, тоді б знайшли наші листівки, все, бо це розсекретили. Але, слава Богу, цього не сталося. Я, якщо чесно, дуже здивувалася, коли побачила наші фейкові рублі на Кубані. Більше того, вони називали себе кубанськими мавками і говорили, що вони будуть боротися за незалежність від Росії. Оце ми інфлюенсери, подумала я. Чи були випадки, коли окупанти випадково допомагали вашій справі, навіть, можливо, не здогадуючись про це? Були. Як не здогадуючись? Вони здогадувалися, але це було дуже смішно. Бо вони інколи підсилають до нас молодих агентів, щоб ті обманули нас і викрали. Вони говорять, що вони дівчата і бажають приєднатися до нашого руху. Звісно, по стилю їхньої переписки вони зразу паляться. А нам що робити? Кажу, так, значить, треба пройти перевірку, от тобі листівка або малюнок, маєш почепити, або щось там намалювати. Звісно, щоб вони мали від нас ту довіру, вони йдуть це і роблять. А нам що? Ще на один прапор України буде більше. Словом, дякую за службу, синок. Весь час допомагають, коли мій самогон з проносним приймають, чи пиріжки з проносним. Це ж рахується. Вони дуже багато потякують на вулицях, розмовляючи телефоном. А ми що, не треба так багато потякати? А чи траплялося так, що через ваші дії окупанти панікували або робили якісь нелогічні речі? Паніка на ранок після нашої кухні рахується? Після проносу? Я знаю, що вони бояться купувати їжу. І взагалі, хто б де не з'їв, чи скипку кавуна з нітратами, чи зеленого кавуна, одразу боїться, що його партизани отруїли. А чи були якісь такі моменти несподівані, коли ви думали, що все піде не так, а ситуація навпаки обернулася на вашу користь? Я за те, щоб все ретельно перевіряти і готуватися перед тим, як щось робити. Ми вже казали, безпека на першому місці. Знаєте, коли ти виходиш щось робити, то таке трапляється дуже часто. Треба прораховувати багато нюансів перед тим навіть, щоб просто повісити ту листівку. До речі, от саме тому дуже ображає, коли наші українці пишуть, що ми робимо якусь фігню, яка взагалі нічого не значить. Бо насправді ми дуже ризикуємо. І от щоразу ми здригаємося від кожного звуку, чи якоїсь просто тіні, чи навіть від власного страху. Інколи буває, що ці ситуації реальні. Хтось, наприклад, там підгляне в вікно, а знаєте, тут все одно любителів, які хочуть донести, їх теж тут достатньо. Або, наприклад, проїде машина, це теж дуже лякає. І загалом щоразу ти думаєш, що все, ось зараз точно тебе зловлять. Але потім, як в тумані, ти швидко робиш, що мусиш, і тікаєш. Але навіть коли ти в безпеці, то все одно згадуєш це все, і ти все одно не відчуваєш цю безпеку. А що, якщо хтось бачив? Що, як ти не помітила, як хтось дивився? А може, десь була камера? А може потім знайдуть тебе? Найстрашніше було поки що це палити російські прапори. Спалити не страшно, але не хочеться робити це десь на подвір'ї. Хочеться так, щоб на місці, щоб вони побачили це з телеграм-каналу.
Але коли виходить, то оце просто незрівняно. Іноді буває таке, що доводиться по 5 разів повертатися на те саме місце, щоб щось зробити. Тому що до цього щось там перешкоджало. Один випадок був дуже несподіваним. У процесі з'явилася жінка, вона мене бачить, я її. Ми просто стоїмо обидві в ступорі, дивимося одна на одну, а потім вона усміхається і каже: давай швидше, там патрульна машина їздить неподалік, краще йди на вулицю Х. Оце просто. Я офігіла, побігла швидко, але, звісно, з усмішкою, що це наші. А у вас щось таке було? Та ні, це питання більше до дівчат. Вони молоді, більш активні, а я що? Я вдома сиджу. Хотіла сказати, що люди, які пишуть ті коментарі, що листівки або щось таке маленьке є незначним чи неважливим, вони просто навіть, мабуть, не можуть собі і усвідомити, що за таке можна поплатитися життям. А чи мали ви змогу бодай колись побачити результат своїх дій і як на них реагували місцеві жителі або навіть самі окупанти? Як мінімум, те, що вони постійно атакують наші соціальні мережі, намагаються зламати їх, створюють клони нашого чат-боту, фейкові акаунти, в яких пишуть місцевим від нашого імені. Все це говорить про те, що їм, як мінімум, не подобається наша діяльність. Угу. Багато слів вдячності і підтримки від наших, і багато всякої фігні, бруду від русні. Вони намагаються знецінювати наші дії у своїх пабліках, повторюють, що ми якісь пацюки, або нас взагалі не існує. Але, хлопці, камон. Нащо ви тоді присилаєте оцю свою юну армію замальовувати наші графіті? Найгірше для них, для окупантів, це визнати, що ми є. Тому що тоді доведеться визнати, що у них тут немає такої підтримки, про яку вони завжди розповідають у цих своїх пропагандах. Це і є наша головна задача. Ми показуємо світу, що ми є, і що люди тут чекають на Україну. А я, дякувати Богу, не бачила. Навіщо мені бачити, як вони обісралися? А які, саме цей коментар змусив мене подумати, які, можливо, маленькі радощі або перемоги вам допомагають триматися та продовжувати спротив? Коли ти можеш допомогти комусь. Наприклад, переписуючись з іншими жінками в окупації, можна підтримати їх, повернути надію, дати пораду чи ще щось. Дуже хочеться, щоб ми вже перемогли і могли вийти з тіні. Хочеться побачити інших мавок, бо вони вже всі як рідні. Угу. Нас дуже сильно мотивує підтримка. Підтримка людей, які за стіною, хто в вільній Україні. Та й підтримка світу загалом. От коли пишуть іноземні журналісти, ми розуміємо, що ми все робимо правильно. От якось побачила пост нашого українського військового, який побачив нас і написав слова вдячності. Я ридала тоді, бо це ми вам вдячні. І ми будемо робити все, що можемо, поки це приносить хоч якусь користь. Віра допомагає. А ще новини з вільної України. Я радію, коли читаю, як наші б'ють їх. І дуже сумую, коли наші хлопці гинуть. А чи є у вас щось поряд в побуті, що допомагає вам не втрачати зв'язок з мирним життям? Ой, важко сказати. Іноді здається, що цей зв'язок вже втрачено. Мені здається, що коли нас деокупують, я спочатку буду сильно святкувати з усіма, а потім десь просто закриюся в кімнаті і декілька днів буду мовчки дивитися в стіну. Планування, порядок, зайнятість, щоб не було часу для поганих думок та ниття. А моя робота на перемогу
мабуть, і є основа мирного життя. Готувати смачну їжу хіба то не основа мирного життя? А з проносним чи без нього, то вже, вибачте, як вийде. Тож як в житті буде, справді. Чи були випадки, коли ви бачили комічні спроби окупантів адаптуватися до місцевих умов чи звичаїв, традицій? Ну, я не думаю, що хтось з них взагалі намагається адаптуватись, скоріш навпаки. Ви знаєте, що іспанська комуністка Долорес Ібарурі 36 років прожила в Радянському Союзі і не навчилася розмовляти російською. Ось такі вони. Всюди, куди вони йдуть чи їдуть, вони насаждають своє і не хочуть навчатися чужого. Навпаки, навіть намагаються стерти всю нашу гідність, історію, ідентичність. Та все українське. Та в нас лізгінку на площі зараз побачиш частіше, ніж щось наше. Угу. А чи виникали якісь певні ситуації, коли ваша сміливість або винахідливість здивувала вас самих? Ой, я вже нічому не дивуюсь. Мені здається, що це буває щоразу, коли ми вигадуємо нову акцію спротиву. Окупанти шукають активістів постійно, тому нам щоразу доводиться ставати винахідливішими. Та запитайте нас це, коли все закінчиться. Це точно. Бо мені здається, що в нас реально вже режим автопілот. А чи є у вас, можливо, якісь особливі символи чи талісмани, які надають вам сили чи натхнення? Я не вірю в талісмани, я вірю в ЗСУ. А у мене є талісман. У мене є фото мого дідуся. Він сам з Донбасу, такий в вишиванці, гарний, дуже розумний. От коли в мене немає зовсім сил, я уявляю, що б він сказав про все це. А потім, як уявлю, встаю і йду робити все, що треба. Все з минулого життя допомагає. Спогади, речі. Ну, звісно, щось поховали, звісно. А чи траплялися моменти, коли ви відчували, що окупанти бояться вас більше, ніж ви їх? Та я б не сказала, що вони нас бояться. Окупаційній владі ми портимо картинку пропаганди, звісно. Ми їх бісимо. Ми їх дуже бісимо і заважаємо. Нічого вони не бояться. Вони більше до себе бояться повернутися в своє болото. Угу. Звісно, вони ж не будуть по Росія Тудей показувати картини спротиву. А чи було щось таке, що ви навчилися робити завдяки вашій діяльності? Можливо, таке, що ви раніше навіть не уявляли собі, що будете робити? Освоїти всі ці програми, чат-боти, таке інше. Ось це було, для мене це було найважкіше. Дякую, Google, звісно. А мій записник з рецептами став, значно товстішим. Треба щось новеньке придумувати. Ой, я не знаю, все. Ви що, думаєте, що я колись уявляла, що я буду таке робити? Взагалі-то в мене були інші плани на це життя. Але довелось. А чи доходили до вас якісь цікаві або навіть дивні, можливо, місцеві легенди, історії про злих мавок, які люди розказують одне одному? Люди в окупації не говорять про таке вголос. Але щось мені підказує, що ми обов'язково почуємо згодом, коли все закінчиться. Я навіть не знаю, дівчата вам більше можуть розповісти. Не можу нічого такого пригадати. Не згадуєш. Можливо, є якесь найсмішніше або найнесподіваніше прохання, яке ви отримували від інших підпільників чи місцевих жителів? Так. Сходити на побачення. Ого. Ні. Був один збочинець.
який просив прислати йому фото моїх ніг, як я топчу російські прапори. Ви, мабуть, вважаєте, що тут всі борються з окупантами і весь час про це балакають? Ну, це не так. Більшість людей просто живе. І це не означає, що всі раді окупантам. Але вже 3-й рік, як ми в окупації. І люди пристосувались до цього. І багато хто не вірить, що нас звільнять. А мавки вірять. От так і живемо. Це не смішне, але повідомлення «не зупиняйтесь». Це надихає. А чи знають ваші рідні або близькі про вашу діяльність? Ні. Ми всім дуже рекомендуємо, дуже просимо нікому не розказувати. Бо це питання безпеки. Ти ніколи не знаєш. Ви ж повинні розуміти, що ми намагаємося уберегти наших рідних від небезпеки. Тому знає тільки дуже вузьке коло. Ось 1, 2, Угу. 2 людини. Я б не хотіла наразити на небезпеку інших людей. Кожен вибирає сам, на чиєму він боці. Ми вже неодноразово тут згадували гумор і його роль. Можливо, ви можете поділитися з нами певними локальними жартами? Зараз дуже багато жартів про Курщину, звісно. Але якось складно сказати щось конкретне, бо ми ж тут не анекдоти розказуємо. Це вже більше погляд на оточуючі речі, про їх сприйняття. Які тут жарти? Чорний гумор тільки. Як вам сказати, тут не те, що анекдоти ходять, просто інколи окупаційна влада сама видає такий перл, що він стає народним. Наприклад, пам'ятаю, коли команда Колобка Балицького відфотошопила його героїчні фото, щоб він виглядав презентабельніше і не таким товстим. І всі завжди сміються з його цицьок, так вони йому в фотошопі їх прибрали і ще талію намалювали. Тепер він в народі сісьман. А чи вдається вам підтримувати бодай якісь українські традиції чи звичаї під час окупації? З рідними, так, але ж не голосно. Угу. Да, головне це все не афішувати. Ну, наприклад, на Великдень ми розмальовували писанки, і в нас навіть жовто-сині були. Різдво святкували наше, Миколая. Ну, але ви ж розумієте, що це все за закритими дверима. Бачите, вдається. Але знову ж тільки, коли ти знаходишся в дуже близькому колі. Ну, я маю на увазі людей, для яких 24 серпня свято, а не просто один з днів в календарі. Угу. Так. Чи бачили ви, як люди відкрито протистоять окупації, відстоюють свою мову чи культуру? Так, бачили, але це було тільки в перші дні, так? Зараз вже ні. Все тільки підпілля. Так, щоб відкрито протистояли, то ні. Але ж ми жили багато років на нашій землі і маємо певні звички. Наприклад, я була свідком, як у шпиталі люди зверталися до персоналу українською. Вони навіть не розуміли, що не можна. Тож їх рідна мова. Бачили б ви, як це дратує тих лікарів, які приїхали з Росії. Вони навіть погрожували таким людям. Так що була в нас лагідна українізація, а тепер примусове зросійщення. Це дуже важливо нагадати людям, які борються проти лагідної українізації на вільних територіях зараз, Угу. що ворог приходить і робить Це примусове зросійщення. А для людей, які ніколи не були в окупації і не можуть собі навіть уявити цей весь страшний досвід, розкажіть, будь ласка, про найбільші виклики і труднощі, щоб ми зрозуміли, як воно все навіть в повсякденних дрібницях чи маленьких речах.
Мені особисто найскладніше користуватися благами цивілізованого світу. Всі ці VPN, різні обхідні варіанти. Почуваєшся злочинцем щоразу, коли просто хочеш використовувати соцмережі чи інші програми, це бісить. І стільки всього довелось вивчити. Слава Богу, в інтернеті можна все знайти, ще трохи, їй Богу, стану якимось хакером. Ой, ну це просто, це буде до ранку. Ну, та багато чого. Бачити їхні пики, ці триколори на наших вулицях кожен день. Робити вигляд, що все ок, говорити з ними, тримати в своїх руках їхні ці паспорти. Ну, я не знаю, багато всього. Іноді просто зберігати настрій. Ладно ти, але нам доводиться мати відповідальність за інших. Ми повинні підтримувати інших жінок. А хочеться просто дівочого. Спопелити Москву, лягти спати, знаючи, що це був просто страшний сон, і завтра, коли ти прокинешся, все знову буде добре. Все буде Україна, така, як є, але наша. Знаєте, ти починаєш розуміти і цінувати певні речі тільки коли ти без них лишаєшся. У кожного ці труднощі свої. От ми не помічали раніше багато речей, які зараз відчуваєш дуже гостро. Це і можливість розмовляти тією мовою, якою ти хочеш. Це необхідність ховати свої думки. Смішно, але я сумую навіть за нашими українськими продуктами, до яких я звикла. Але, на жаль, час іде, і люди звикають до такого життя. Це, мабуть, найстрашніше. До вас же понаїжджало цих росіян, їй-богу. Які риси найбільше відрізняють українців і росіян, на вашу думку? Це класне питання. Знаєте, за цей час реально вдалося впевнитися, що ми абсолютно різні. Ми не те, що не брати, ми навіть не якісь дальні родичі. В них нема культури, знаєте, тої внутрішньої, немає смаку, немає критичного мислення, нема внутрішньої свободи, нема свого я, гідності, немає волі. Та в них багато чого немає. У них правди немає. Перш за все, це відчуття внутрішньої свободи. От воно в нас невід'ємне. Вони не розуміють, що від них щось залежить. Вони як барани йдуть на убой. А ми звикли міняти гетьмана, який нам не подобається. Нам не треба чужого, щоб відчути свою значимість. В нас є гідність. Дякую. Дуже. Дякую за такі неймовірні слова і такі свідчення. Ці історії – свідчення того, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло, а в найбільш безвихідних ситуаціях – шлях до опору. Жіночий партизанський рух продовжує бути важливою частиною спротиву. І хоча ми не можемо знати всіх імен чи облич, ми знаємо одне – їхній внесок безцінний. Українці, що залишилися на окупованих територіях – це українці. Вони ніколи не припиняли боротися і наближати той день, коли зможуть повернутися додому. Кожна їхня дія – це крок до спільної перемоги, до повернення на рідну землю, вільно від окупантів. Пам'ятаймо про це.